Вітаю вас. Кількість хворих на COVID-19 в Україні не зменшується, але місцева влада наполягає на пом'якшенні карантину. Українські медики досі не отримали обіцяних 300% надбавок за коронавірус, а білоруські протестують проти заборони доносити правдиві дані до суспільства. Чи доб'є за рейтинг так звана партія мерів? Та чи є у суспільства і чи не зник взагалі на нові обличчя запит після тотальних провалів облич нової влади? Про це не тільки в сьогоднішніх висновках. В студії Віталій Дігтярьов. За мить розпочинаємо. Станом на 23 травня 11 областей України та Київ не готові перейти до другого етапу зняття карантинних обмежень. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Маємо більше 20 тисяч інфікованих по країні, 600 померлих. Не готові надати і знімати обмеження Волинська, Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Полтавська, Рівненська, Хмельницька, Чернівецька та Закарпатська області, а також Київ та Київська область. У цих областях велика кількість хворих, висока завантаженість ліжко-місць у лікарнях та низьке охоплення населення тестуванням на коронавірус. Попри це, у Києві з 23 травня з 12 години повноцінно запрацював наземний транспорт, а з 25 травня має відновити роботу метрополітен. Заступник голови Київської міської держадміністрації Валентин Мудриївський пояснив, як саме працюватиме метро і які будуть обмеження. За його словами, проводити всім температурний скринінг неможливо, але чергові по станції будуть стежити за обов'язковим носінням масок та рукавичок. Він зазначив, що обмежити число пасажирів у метро також неможливо, тому такого не буде. Щодо наземного транспорту, верхня межа – це кількість сидячих місць. У вас тест підтверджений? Так. Да. А це його там по датам. А у вас теж тест? Так, да, ось тут. Так я як через тряпку дихаю. Кореспонденти станції сказали, що немає місць. І навіть одноразові костюми чи багаторазові нам майже все волонтери нас забезпечили. 80-90% хворих персоналу не на лікарняних, їх просто немає. З власних спостережень можу стверджувати, що ковід не фейк. Хворіють на нього як дорослі, так і діти. Деякі з них хворіють тяжко та потребують безперервного нагляду та допомоги. Наразі таким пацієнтом є малюк, якому всього один місяць. Ми завжди поруч з пацієнтами, не бачимо своїх рідних, фактично живемо в лікарні. Тому закликаю, незважаючи на послаблення карантинних заходів, без нагальної потреби, не виходьте з дому, продовжуйте носити маски, правильно мийте руки, дотримуйтесь соціальної дистанції, тим самим ви захистите не тільки себе, а й своїх близьких. Будьте здорові! Ви так само чули і знаєте позицію Віталія Володимировича, мера міста Києва. Він звернувся до Кабміну, щоб відкрити метрополітен з 25 травня. Чекаємо рішення Кабміну. Щодо натовпів у метро, чи будуть якісь обмеження? Можливо, якась там буде обмежена кількість пасажирів у вагонах або на станціях? Чи треба це вводити також? Віталій Володимирович в своєму зверненні наголошував, що просить відкрити метрополітен у звичайному режимі. На сьогоднішній день вже пройшло стільки часу і карантинних заходів, що є великі сподівання на дисципліну людей і на безпеку людей, про власне здоров'я насамперед. В Україні дозволили відкривати дитячі садочки з 25 травня. Про це повідомив головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко під час зустрічі з батьками під стінами Кабінету міністрів. До вівторок відбулася акція «Батькам садочки». Учасники акції вимагали відкрити дошкільні навчально-виховні заклади, бо їм дуже важко поєднувати роботи та догляд за дітьми. Віктор Ляшко пояснив, що уряд прив'язав відкриття дитячих садочків та запуск громадського транспорту для того, щоб можна було працювати та було де залишати дітей. Дошкільні заклади будуть відкривати за певних умов, які опубліковані на сайті МОЗ для громадського обговорення. Між тим, рішення по кожній області ухвалюватимуть окремо, залежно від епідеміологічної ситуації в конкретній області.
Так, наприклад, у Києві дитячі садочки розпочнуть працювати з 1 червня. Про це повідомив столичний мер Віталій Кличко. За словами Кличка, 1 червня відновлять роботу і дитячо-юнацькі спортивні школи, спорткомплекси, спортзали та фітнес-центри, але без роботи басейнів. У столиці відкриють зоні відпочинку та пляжі біля водойм. Водночас Кличко наголосив, що всі заплановані послаблення будуть запроваджені та діятимуть, якщо не погіршиться ситуація з розповсюдженням коронавірусу. В областях, які будуть досягнути критерії, будуть відкриватися садочки. Але садочки також будуть відкриватися за певних умов. Ці умови опубліковані на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ми зараз їх ще опублікували для громадського обговорення, для того, щоб зібрати всі слушні пропозиції, як від батьків, так і від власників садочків, так і від Міністерства освіти, для того, щоб на цей період карантину ми зробили трішки жорсткіші норми саме по дотриманню протиепідемічної безпеки. Оскільки здоров'я все рівно залишається у пріоритеті. Ми розуміємо, що ми відкриваємо для того, щоб економіка не зупинялась, але здоров'я дітей і здоров'я батьків є у пріоритеті. Там будуть деякі норми незручні. З 1 червня в столиці розпочнуть працювати дитячі садочки та школи для випускників 11 класів, що здають ЗНО, а також заклади професійно-технічної та вищої освіти для випускників та абітурієнтів. Відновлять роботу і дитячо-юнацькі спортивні школи, спорткомплекси, спортзали та фітнес-центри без роботи басейнів. Також відкриються в столиці зони відпочинку та пляжі біля водойм. Через невиплату обіцяних надбавок обурились українські медики. Через невиплату обіцяних доплат за додатковий ризик під час роботи в період епідемії коронавірусу, також незабезпечення їх костюмами спецзахисту, працівники швидкої допомоги у Харкові оголосили про безстроковий страйк. Медики написали відкритого листа голові облдержадміністрації Олексію Кучеру, в якому анонсували свої дії. Лист підписали більш ніж 60 осіб, його опублікували у Фейсбуці. Також у листі йдеться про неможливість медиками використовувати засоби індивідуального захисту в повному обсязі. «Використовуємо одноразові костюми по два і більше разів, піддаючи себе зараженню», написали лікарі і попросили розібратись в даній ситуації. Директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта заявив журналістам, що 300% отримують тільки ті, хто працював з підтвердженими випадками COVID-19. Але лікарі обурені таким підходом, адже кожен з них щодня контактує з ймовірними хворими. Працівники швидкої скаржаться на дуже важкі умови праці, також розповідають про випадки, коли керівництво намагалось приховати реальний стан ситуації із захворюванням на COVID-19. Нагадаємо, 17 березня Верховна Рада прийняла закон, який зобов'язує Кабінет міністрів ввести додаткові доплати медичним та іншим працівникам, які беруть участь у боротьбі з епідемією коронавірусу в розмірі до 300% від заробітної плати. Я жодним чином не хочу обговорювати рішення Кабміну. Ну, це не наш рівень, розумієте? Якщо було вирішено, що нам перечислити гроші за кілька, за таку певну кількість хворих, і я повинен був виплатити саме цим співробітникам, що я і зробив. Причому зробив перший в області, мабуть, один з перших в Україні. Хтось рахує, ну якщо так, от відверто, так? Хтось рахує, що цю суму потрібно було розділити на всіх порівну. Ну, тоді, знаєте, так можна дуже довго спілкуватися, а на кого? На тих, хто виїздить, тому що запитання були у співробітників аптечних пунктів, у диспетчерів, у тих, хто прибиральниця, вони теж якимось чином, так, до цього мають відношення. Хтось сказав, що потрібно платити всім тим, хто відвозив ковід, взагалі мав якесь відношення до цього, незважаючи на те, підтверджений це діагноз чи не підтверджений, але виїздна температура повинна. У кожного є свої думки, але є закон, є постанова Кабміну, яку ми виконали вчасно. Обіцяні гроші, які обіцяв президент, нам не виплатили. Я отримала зарплату минулого місяця набагато меншу, ніж отримувала до цього. Умови роботи, чесно вам кажу, тут працювати неможливо. Як сказали, всі медики мають отримати доплату. Я не знаю, чи контактувала я. Я виїжджала за ці місяці на виклики до хворих по пневмонії. Коли ми приїхали,
Коли ми приїхали, хворий поскаржився на сухий кашель та високу температуру. Сказав, що контактував із Польщею. Я повернувся звідти і почуваюсь дуже погано. Ми повезли його до 22-ї інфекційної лікарні. По дорозі фельдшер зателефонував до старшого лікаря і запитав, до якого боксу помістити хворого. На що йому відповіли: «Припиніть цей маскарад, зніміть ці костюми і везіть хворого до 4-ї лікарні і кодуйте його ГРВІ». Медики протестують не тільки в Україні. Медики станції швидкої допомоги в Бобруйську обурились на матеріал телебачення «Білорусь-1» про премії за боротьбу з епідемією. За словами медиків, державний канал бреше глядачам. За словами працівників швидкої допомоги, виплати отримали лише двоє людей. Медики хотіли розповісти на камеру про реальну ситуацію в місті. Однак журналісти проігнорували їх і розмовляли лише із тими, хто отримав бонуси. Обурені медики вирішили протестувати проти телевізійної групи. Запис їх демонстрації був опублікований у Телеграмі. Медики розраховували отримати надбавки до оплати тим, хто бореться з епідемією, як і передбачає відповідний указ президента Олександра Лукашенка. Однак бонуси отримали лише дві людини. Обурені медики та водії швидкої написали звернення до Лукашенка, в якому вимагають уточнити, у якому режимі та розмірі добавки вони отримають. Відповідне звернення підписали 200 осіб. У відповідь до них приїхала знімальна група білоруського телебачення, яка, за словами медиків, не хотіла знімати правду, а лише задоволених життям людей. Нам наша адміністрація... Наша адміністрація не дає відповіді. Оскільки ми відповідно до нормативних документів всі є контактами першого рівня, наша санстанція чомусь не дає документів, що ми є цими контактами. Якщо ми є контактними, ми працюємо в умовах інфекції. Вже за указом 131 нам повинні бути надбавки. Наша адміністрація, бухгалтерія вважають інакше. Тому ми написали звернення до адміністрації президента, щоб вони дали роз'яснення. На ці надбавки ніхто не наривався, ніхто їх не просив. Ми цих надбавок навіть не просили, нам запропонували, а тепер починають нас ділити. Нас обурює, що ми звернулися, нас починають ділити. Потрібні, непотрібні, важливі, неважливі, достойні, недостойні. На якій підставі? Ми первинна ланка, ми на передовій. Недостойний, на якому основанні? Ми – первичне звіно, ми на передовій. Цього тижня в Бразилії зареєстровано рекордну кількість летальних випадків в результаті COVID-19, що добитим помирає 1200 осіб. Темпи поширення захворювання в цій країні продовжують зростати. Зареєстровано вже майже 350 тисяч випадків. Це всього на кілька тисяч менше, ніж на Росії. І експерти пропускають, що незабаром Бразилія вийде на друге місце за кількістю інфікованих. Втім, експерти вважають, що реальне число заражених може бути набагато вище, оскільки в Бразилії не проводиться масове тестування населення. Президент Жаїр Болсонаро неодноразово виступав проти введення жорстких карантинних заходів. Його критикували за таку політику, називаючи безвідповідальною і небезпечною. Президент США Дональд Трамп постановив, що цього уікенду американські прапори на будівлях федерального уряду і національних пам'ятках приспущені на знак скорботи по людях, що померли від коронавірусу. В Твіттері Трамп повідомив, що в понеділок будуть вшанувати пам'ять померлих американських військових. США більше за усі країни світу постраждали від пандемії коронавірусу. Там зареєстровано близько 1,7 мільйона випадків захворювання, а число померлих досягло 100 тисяч осіб. Російські ЗМІ повідомляють, що під наглядом медиків через підозри на коронавірус знаходиться глава Чечні Рамзан Кадиров. Джерела інформаційних агентств ТАСС і РІА Новини стверджують, що Кадирова доставили на літаку до Москви, і зараз він знаходиться в стабільному стані в одній зі столичних лікарень. Всього на Росії зараз зареєстровано більше 330 тисяч випадків захворювання. Більше 3 тисяч пацієнтів померли. В китайському місті Ухані, звідки почалося поширення коронавірусу, оголосили про кампанію тестування на вірус усіх 11 мільйонів його мешканців. В кількох інших країнах проводять тестування на антитіла на коронавірус, щоб виявити людей, які вже перехворіли вірусом, включно з випадками, які не мали жодних симптомів. А поки країни Європи та Азії експериментують із послабленням карантинних заходів, коронавірус все глибше проникає до Африки. Зі шпиталів повідомляють про зростаючу кількість дітей, які страждають рідкісним запальним синдромом, що пов'язують із коронавірусом. Його симптоми відрізняються від респіраторної інфекції,
інфекції, яку перенесли більшість дорослих, захворівши коронавірусною хворобою. В американському штаті Нью-Йорк представники системи охорони здоров'я зафіксували 102 таких випадки, включно із 3 смертельними. Влада китайського міста Ухань, де виникла пандемія коронавірусу COVID-19, спочатку замовчувала ключові подробиці про масштаби спалаху захворювання. Чиновники тижнями повторювали, що доказів цьому немає, і називали спалах контрольованим і тим, який можна усунути. У той час місцева влада не хотіла говорити правду. На самому початку нова мовчала, і тоді я сказав, що, можливо, у нас інфікується більша кількість людей. COVID-19 може передаватись від людини до людини. Водночас влада це заперечувала. Підозри виникли після того, як офіційна кількість хворих в Ухані, 41 особа, не змінювалась протягом 10 днів. Водночас, як вже з'являлись дані про інфікованих за кордоном. Я продовжував питати місцеву владу, після чого вона дуже неохоче надала реальні дані. Станом на 20 січня загальна кількість випадків COVID-19 в Ухані досягла 198 осіб, 3 померли. Крім того, тоді ж стало відомо про зараження 13 медпрацівників. Наше містечко розділене на дві частини. Перша – ізоляція, там перебувають люди із позитивним результатом на COVID-19. Друга частина – це карантин для тих, у кого вірус не підтвердився. Сьогодні в нас на обід картопляний салат і биточки. Ми тут майже як на курорті, і я дуже вдячний тим, хто це все організував. Після того, як все закінчиться, мені також пообіцяли допомогти із відновленням документів та гуртожитком. Після цього я планую відвідати сина. Європа повинна виступати з єдиних позицій. Тобто нам слід прагнути до швидкого оздоровлення економіки. Тому ми хочемо створити фонд у сумі 500 мільярдів євро. Він повинен покрити збитки найбільш постраждалих секторів і регіонів. Ми переконані, що це не тільки виправдано, але й необхідно – зробити гроші доступними на європейському рівні, а потім поетапно виплачувати їх із загального бюджету ЄС. Цього тижня офіційно минув рік, як президент Володимир Зеленський склав присягу президента України. Якими є досягнення нової влади та президента? Без емоцій, по суті, але навіть опитування, проведені прихильними до діючої влади організаціями, дуже стримані. Таким чином, слід відзначити повернення полонених моряків та частини полонених і заручників, прийняття законів, розроблених попередньою владою, а саме про концесію, імпічмент та інше. На жаль, це все, що можна згадати, чи багато це за рік кожному вирішувати окремо. Наприклад, для сім'ї, до якої повернувся з полону родич, цього буде достатньо. А для сім'ї, яка очікувала кращого життя, сім'ї, яка втратила рідного під час Революції Гідності та чекала покарання їх вбивць, мабуть, ні. Які основні очікування були у людей після обрання Зеленського? Перше і основне – кінець епохи бідності. Така обіцянка повинна була бути забезпечена багатьма факторами, основне з яких – це призначення професійного уряду, законодавчими реформами, які повинні були забезпечити економічний ріст в країні. Чи було б це забезпечено? Ні. Замість професійного уряду нам призначили профана в економіці, а також доволі сумнівну команду міністрів, які можуть дуже впевнено розповідати казки, але реально щось якісно зробити не можуть. Як наслідок, розвиток економіки припинився. Можна казати, що це не уряд, а наслідки пандемії, але чи буде це правдою? Теж ні. Падіння розвитку економіки почалося ще восени минулого року, коли новопризначений уряд почав активно гратись з ОВДП і пропонив контролювати процеси з надходження до державного бюджету, а також фактично зупинив переговорний процес з МВФ. Саме у минулому році, після обрання нового складу Верховної Ради України та призначення нового уряду, почались негативні процеси, такі як створення найбільшої за 10 років заборгованості по заробітній платі, спад розвитку економіки втричі, падіння української промисловості, практично 100% викачка з державних підприємств дивідендів і, як результат, відсутність засобів власного розвитку, створення значного дефіциту державного бюджету. І все це лише за 3-4 місяці після призначення нового уряду, який нам представив Зеленський як гарних спеціалістів, які зроблять економіку заможною. Після прийняття бюджету на 2020 рік, який фактично зупинив децентралізацію та надбання попередніх років в соціальній, медичній, інфраструктурній та інших галузях, а також забуває про навіть елементарні речі, такі як індексація пенсій. Зміна уряду та призначення нової перспективної команди припадає на часи пандемії. Наступає час нових обіцянок, подолання пандемії та підтримки належного рівня життя, створення нових робочих місць та багато іншого. Що зроблено? Приймається декілька сумнівних
постанов уряду та законів, які нічого спільного не мають з допомогою громадянам. А також ми чуємо постійні обіцянки про розроблення та прийняття урядом різних стратегічних документів. Разом з тим, цей уряд навіть програму своєї діяльності не здатний розробити вже другий місяць. Натомість ми маємо спостерігати все більше відео, де пан Зеленський та його команда долають проблеми, пов'язані із коронавірусом. Закупівлі обладнання та медичних засобів захисту, які згодом перетворюються в комерційні вантажі, надбавки для лікарів, виплати яких навіть не проконтролювали, заборону працювати ресторанам, непродовольчим магазинам, які, як виявилось, поширюються не на всіх, та багато іншого. Отже, справедливість і рівність явно не в пріоритетах держави, а кінець бідності, перепрошуємо, але не у цьому році. Далі нарізка того, про що говорив президент України у перші свої роковини при владі. Що стосується допомоги нашим громадянам через COVID-19, все непросто. Ми не друкуємо кошти, ми не Сполучені Штати Америки, і ми дотиснемо банківську систему України, незважаючи на те, що вона у нас дуже-дуже-дуже незалежна. Чому на найвкрай важливі посади в нашій державі ви призначаєте людей не за професійними якостями, а за ознаками близькості до вас? Дякую вам. Дякую за запитання, Романе. Давайте з першої частини. Жодного кума чи військового друга я не буду призначати. Жодного кума і військового друга я не призначу. Складне питання, не знаю навіть, як вам відповісти. Були там деякі технічні проблеми. Пан Єрмак не є моїм кумом. Пан Єрмак є моєю довіреною особою. Я йому довіряю. У нас кадровий, Роман, у нас кадровий голод в країні. Я не можу знайти зараз гарного міністра культури. Ми разом з прем'єром шукаємо. Мені здається, що Шмигаль і професійний, і чистий. Я його не знав до своєї політичної кар'єри. Що стосується просто припинити стріляти. Це складний процес. Це всі люди, які будуть отримувати десь 5-6 тисяч гривень. У нас це не є бідністю. Все ж таки. Яку ми, до речі, збільшуємо. Як зробити, щоб уряд був стабільний? Ніяк. Хто я такий? Я стратегія чи випадковість? Я зможу про це думати. Коли я буду думати, в мене є чим думати. Я обіцяв один список, а зараз, коли ми працюємо, цей список поповнюється. Тому я і кажу, на весь список дійсно недостатньо буде одного терміну. Народ України мене обрав. І жалкувати чи не жалкувати може тільки народ України. Що за таємна поїздка в Оман? Це моя була приватна поїздка. Інвестиції, про розмір інвестицій з Оману в Україну і про наші відносини між нашими країнами, яких не існує. Ми стали займатися іранською трагедією, до речі, в якій ми теж перемогли. Про що? Я вам чесно скажу, я ще в душ ходжу. До критики відношусь погано. Як я вам сказав, я людина, і тому я як людина хотів би зробити хвилинну паузу, якщо можна. Ви всі просто дивляться на Юлю. Ні, це нормально. Де жили, демократія. Да? Я Юлю уговарюю, дайте мені доответить. Що стосується РДА, навіть не всіх РДА ми ще змінили. У Мінському процесі питання Криму, чесно кажучи, не піднімається. Ви зрозумієте ситуацію, ми дуже дякуємо вам і просимо на обрання. Якщо ви така молода людина, сонце вийшло, прекрасна погода. Я впевнений в кожному своєму кроці, навіть іноді роблячи помилки. Хоч Зеленський переміг на виборах на обіцянках реформувати країну та припинити війну на сході України, але поки що нічого з цього він не виконав. Оглядачі здебільшого погоджуються. На плечі президента лягло чимало викликів, головні обіцянки свої поки він не виконав, а основні виклики ще попереду. Такими є думки більшості експертів та депутатів опозиції щодо результатів його роботи за перший рік на посту президента України. Коли Зеленський сів у президентське крісло, він почав енергійно займатися усіма аспектами своєї роботи. Війною, миром, корупцією, реформами
та бідністю. І українцям здебільшого це сподобалось. Але потім почалась криза за кризою. Скандал США за участі України, збиття українського пасажирського літака над Іраном, сутички з підтримуваними Росії сепаратистами на сході держави, суперечки всередині команди Зеленського і, зрештою, пандемія коронавірусу. Не дивно, що це змінило людину, колись більш відому своїми комічними масками, зазначають експерти. І наголошують, після виходу з карантину мільйони громадян стикнуться із бідністю, спричиненою кризою пандемії. Тож, щоб уникнути лиха, будуть потрібні реформи та єдиний і стабільний уряд. А цього хаотична адміністрація Зеленського поки що немає. Зеленський міг би досягти і кращих результатів у боротьбі з корупцією, доклавши більше зусиль для реформування судів та створення незалежних правоохоронних органів. Експерти кажуть, що реформа протікає повільно і кілька політичних потрясінь, включаючи відсторонення прем'єр-міністра у березні, викликали багато питань щодо майбутніх реформ. Деякі експерти висловлюються навіть жорсткіше. Так звана команда «Мрії Зеленського» виявилась неефективною. Президент оточив себе дуже слабкими людьми. Тобто комік провів із собою некомпетентних людей, які зараз керують великими державними установами. І змог продовжити ці успіхи, які були. І на них ще наклалися оці провали в міжнародному плані. Дуже багато прийшло людей до влади, які, мабуть, взагалі не поважають, що таке державні інституції, що таке влада. Дійсно, ми не досягли миру, але я і не вважала, і ніколи не була переконана, що за рік миру можна досягти, тому що мир не лежить в Україні. Ми, на жаль, жертва, яка обороняється. Ключі лежать у пана Путіна в кишені. І це парадокс, це феномен. Коли 50% населення України вважає, що наша країна рухається в неправильному напрямку, і ті ж самі чи інші 50% все-таки продовжують вважати, що Зеленський не має альтернативи. І от, власне, в цьому і суть парадоксу, і в цьому розв'язка. Розв'язка є в відсутності альтернативи. До тих пір, поки Зеленському як президенту і Слузі народу як правлячі політичні сили не буде сформована політична, підкреслюю, політична альтернатива, ніякі заклики до дострокових виборів, ніякі атаки на Зеленського, ніякі звинувачення його у своїх смертних гріхах не похитнуть його позиції. Президент України Володимир Зеленський назвав мера Черкас Анатолія Бондаренка бандитом і додав, що не сяде з ним за один стіл. Про це Зеленський сказав на прес-конференції за підсумками року на посаді голови держави. Президент зазначив, що Бондаренко поводився некоректно. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко опублікував відповідь президентові Володимиру Зеленському з приводу озвученої інформації про 19 кримінальних проваджень, порушених проти нього. За його словами, усіх її відкрили через його політичну діяльність. Я навіть не просто не можу говорити про мера Черкас. Я не знаю навіть, як говорити, коли міський голова має 19 кримінальних проваджень. Хто це? Я за один стіл з такими бандитами не сяду. Його обрали. Це народ. Це право народу України. Будь ласка, обирайте бандитів, якщо хочете. Пане президент, я під час епідемії був тут з черкащанами. А хотів би вас спитати, де ви були в 13-14-му, коли я був на Майдані і здобував незалежність українського народу, коли ви танцювали на корпоративах. Ви кажете, що я мер-бандит? Ну, ви знаєте, всі ті кримінальні справи, які порушували проти мене, це порушували кримінальні справи за мою політичну діяльність, в тому числі за те, що ви стали президентом. І я хочу сказати, що вам на місцевих виборах у Черкасах немає чого головити. Хоч ви там розповідаєте, що це ваша принципова справа. Ми вас тут чекаємо. Мер Дніпра Борис Філата вважає, що ідею створення так званої партії мерів закидають у масову свідомість, зокрема, технологи Офісу Президента з метою дискредитації мерської спільноти. Про це він сказав в інтерв'ю Радіо НВ. Сама назва партія мерів стала жити окремим життям, і в пресі дуже сильно цю історію мусують такий ярлик
вже повісили. Я думаю, що партія мерів, як партія лідерів місцевого самоврядування, що об'єдналась за професійною ознакою, це нежиттєздатний проєкт, наголосив мер Дніпра. Він також вважає, що саму ідеологему партії мерів закидають у масову свідомість, зокрема технологи Офісу президента, для того, щоб потім її дискредитувати. Мер Дніпра водночас відзначив затребуваність у суспільстві нової політичної сили, яка, за його словами, має стати загальнонаціональною і об'єднати не лише мерів, а й голів об'єднаних територіальних громад, а також лідерів громадської думки та активних людей. Філатов також зауважив, що команда колишнього президента України Петра Порошенка вела конструктивний діалог із представниками місцевого управління, навіть він від адміністрації президента Володимира Зеленського. На його думку, мер краще розуміє ситуацію у своїй територіальній громаді, і українські мери неодноразово говорили про те, що в країні потрібен діалог місцевим самоврядуванням. Він також вважає, що конфліктна ситуація, яка виникла у президента Зеленського з мером Черкас Анатолієм Модеренком, поза межами здорового глузду. Коли проти нього порушили одразу 19 кримінальних справ, та ще й коли керівник держави обзиває його бандитом, ну, це не добре. Більше того, я ще як колишній адвокат скажу, що це не просто не добре. Потім це у європейських судах закінчиться тим, що подібного роду звинувачення отримують статус політичних. Я думаю, що партія мерів, як партія лідерів місцевого самоврядування, що об'єдналась за професійною ознакою, це нежиттєздатний проєкт. Неможливо зробити партію пенсіонерів, мерів, булочників або токарів-фрезерувальників. Це неправильно. Більше того, я вважаю, що саму ідеологему чи міфологему партії мерів закидають у масову свідомість, зокрема технологи Офісу президента, для того, щоб її з нальотом дискредитувати. Рейтинг Зеленського опустився нижче 40% опитування за травень 2020 року. Якби вибори президента відбулись всередині травня 2020 року, за чинного главу держави Володимира Зеленського віддали б голоси 39,3% громадян серед тих, хто піде голосувати і визначився із симпатією. Про це свідчать дані соцопитування групи «Рейтинг». Опитування проводилось 12-13 травня цього року серед 3000 українців від 18 років і старше у всій Україні, крім тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, методом телефонного інтерв'ю з використанням комп'ютера на основі випадкової вибірки мобільних телефонних номерів. Погибка не перевищує 1,8%. Група «Рейтинг» не проводила аналогічного дослідження за минулий рік, щоб можна було побачити динаміку. Особисто я вважаю, що нещодавнє соціологічне опитування, проведене групою «Рейтинг», щонайменше є не інформативним, а щонайбільше є чисто маніпулятивним. Воно засвідчує, що нинішнього президента Зеленського у другому турі підтримало б 75% українських громадян, якби вибори відбулися саме зараз. Я зараз скажу вам, чому воно і не є інформативним. Це тому, що його просто-напросто неможливо перевірити. Найближчі вибори будуть у нас восени. Ось тоді, перед виборами, дійсно, ми зможемо мати певні соціологічні дослідження, певні рейтинги, які хоч якось будуть відповідати тим результатам, які покажуть вибори. Напевно, в кожного з нас є друзі, знайомі, які перед виборами підтримували Зеленського обома руками, а зараз відверто в ньому розчарувалися. На наступних виборах, якщо в українську політику прийдуть дійсно люди, які дійсно є ідеологічними, які продукують певну ідею про українську, я думаю, що рейтинг Зеленського піде вниз ще більше. Наразі особисто я переконаний, що він дійсно падає, і ті показники, які демонструє група «Рейтинг», це є лише намаганням вбити в голову українцям, що рейтинг не падає, і все добре, і всі підтримують президента. Одним із найскладніших завдань для президентської партії «Слуга народу» на місцевих виборах є пошук кандидатів на посади міських голів. Шукають уже не нові обличчя, а впізнаваних і досвідчених людей. Станом на кінець травня партія «Слуга народу» все ще не визначилась із своїми кандидатами по Україні та навіть не затвердила свого претендента на мерське крісло у столиці. Загалом кандидатів у мерів партія «Слуга народу» шукає вже не за критеріями новизни, а за впізнаваністю у регіоні та конкретним досвідом роботи. Закриті соціологічні дослідження, які має керівництво Офісу президента, ніби показують, що люди більше не хочуть бачити нових і недосвідчених політиків при владі, а є запит на людей, які мають досвід менеджерської роботи або досвід у політиці, але в яких немає корупційного шлейфу. Для кандидатів у мери у кожному великому місті розробляється окрема стратегія розвитку регіону. До їх розробки залучені
перший заступник голови Офісу президента Сергій Трофімов та віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який на президентських виборах курував діджитал Зеленського. Але політологи вважають, що запит на нові обличчя в суспільстві зберігається. В разі ще більшого падіння популярності Зеленського, старим політикам не варто розраховувати на перетікання значної частини його рейтингу до них. Місцеві вибори можуть створити нові політичні еліти. Суспільний запит на нові обличчя в українській політиці є абсолютно чітким трендом, який ми бачили у минулому році на президентських виборах та на позачергових виборах до Верховної Ради. Цього року він нікуди не зник, то він буде таким же сильним на виборах до місцевих рад у жовтні цього року. Рейтинг партії «Слуга народу» є найвищим з усіх українських партій за останніми опитуваннями, та партія є абсолютним драйвером для молодих нових облич в українській політиці. Але рейтинг партії «Слуга народу» він буде залежати і надалі від позитивного рейтингу президента Зеленського. Чим вище буде рейтинг довіри до президента, тим вище буде рейтинг партії «Слуга народу». Рух опору капітуляції кличе всіх на всеукраїнську акцію. За словами організаторів, рік правління президента Зеленського став роком реваншу. Зеленський зі своєю командою крок за кроком впроваджує капітулянську політику перед російським агресором, переконані учасники руху опору капітуляції. Тож 24 травня націоналісти і патріоти в багатьох місцях України організовують всеукраїнське віче «Рік Зеленського, рік реваншу». Стоп! Реванш. Активісти певні, окрім падіння економіки, з'явилася серйозна загроза суверенітету України. У політику прийшли проросійські сили, непокараними повернулись посадовці часів Януковича. Здає свою позицію українська армія, певні організатори віча зазначають. Ми бачимо, що цей рік згайних можливостей, рік пустих слів, рік, коли нічого не зроблено, наголошують учасники руху. Своє бажання долучитись до всеукраїнської акції висловили вже два десятки українських міст. У Києві активісти планують зібратись на Майдані Незалежності. На Майдані Незалежності ми підведемо справжню оцінку діяльності президента Зеленського за цей рік, який він перебуває на посаді. 20 травня 2019 року він склав присягу народу України захищати нашу державу і права і свободи нашого народу. Це була брехня. І цю брехню треба доводити фактами, чіткими аргументами. Головні дві площини, над якою має працювати президент України, це сектор безпеки і зовнішньополітична діяльність. Але бачимо, що саме за ці дві площини він майже не готовий звітувати. Тому що позитивної динаміки тут немає. Нам постійно намагаються нав'язувати якісь російські платформи примирення з таким недорозумінням, як Сівоха або контактні групи ямаків. І вся ця політика, через всю цю політику, ми сьогодні з вами спостерігаємо за тим, як набирає обертів реванш проросійських сил. Ми сьогодні знову чуємо в риториці про переворот державний під час Майдану. Ми знову чуємо про мовні конфлікти російськоговорячих. Ми знову чуємо про те, що на Сході немає Російської Федерації. Офіс президента України ігнорує прохання родичів незаконно утримуваних Росією громадян про зустріч. Про це заявили самі родичі політв'язнів, які зібрались 21 травня під Офісом президента. Свою акцію вони назвали «Пане президенте, поговоріть із нами». Пикетувальники прийшли з портретами своїх рідних, ув'язнених Кремлем. Також вони розгорнули плакати з написом «Пане президенте, поговоріть нарешті з нами», а також банер із написом «Пане президенте, досить обіцянок, дійте, звільніть наших рідних». За словами організаторів, акція стала вимушеним кроком родичів політв'язнів Кремля у відповідь на повне ігнорування Офісом президента запитів рідних на отримання інформації про процес переговорів. Рідні бранців Кремля пояснюють, що повністю зупинилась комунікація з Офісом президента. На наші звернення не відповідають, з нами не хочуть зустрічатись і повністю ігнорують, пояснив голова об'єднання родичів політв'язнів Кремля Ігор Котелянець. Окрім того, рідні політв'язнів нарікають на зупинення роботи робочої комісії при Мінреінтеграції, яка призначає матеріальну допомогу в розмірі 100 тисяч гривень на рік. Ці кошти йшли, зокрема, на юридичну допомогу бранців. Мітингувальники вимагали від президента розповісти, чи відбудеться обіцяний і довгоочікуваний обмін за формулою «всіх на всіх», і чи забере Україна політичних заручників Кремля з в'язнів Криму та Російської Федерації.
Ми чули на прес-конференції, що пан президент сказав, що обмін відбудеться, але після карантину. Але чому політв'язнів після карантину, а, наприклад, під час карантину обмін з Гордо відбувся? Нас теж це питання цікавить. І завжди кажуть, що формуються списки. Але ми ж чули, що і в січні, і в лютому, і в березні нам обіцяли обмін. Тоді списки, напевне, вже сформовані. Може, це просто відмовки такі, щось робиться, але насправді нічого не робиться. Ми хочемо почути щось конкретне. Ми хочемо знати, що з нашим, яка доля законопроекту, який був розроблений в минулому році стосовно підтримки політв'язнів, соціальної і правової. У травні ми говорили з президентом, він пообіцяв, що він особисто внесе його на розгляд Верховної Ради. Законопроект написали разом з Міністерством ветеранів, з громадськими організаціями, передали в листопаді минулого року. І півроку вже цей законопроект лежить в офісі президента і жодних рухів немає, ніхто його не подає. А зараз після зміни уряду застопорилися також питання, пов'язані з надання матеріальної підтримки родинам політв'язнів. Вона не виділяється в цьому році. Після зміни уряду її не було. І також є проблеми з оплатою адвокатів з боку МЗС. Тобто зараз родичі і без комунікації, і без грошей, і без адвокатів для своїх рідних. Україна підготувала для Міжнародного трибуналу ООН меморандум через захоплення Російською Федерацією українських моряків і кораблів. Дмитро Кулеба наголосив, що їхня мета – домогтися справедливості через порушення Російською Федерацією Конвенції ООН. Міністр наголосив, що Росія має відповісти за порушення Конвенції ООН з морського права, затримання протягом 9 місяців у російській в'язниці українських моряків і затримання протягом 11 місяців українських кораблів. За словами Кулеби, у документі зазначені факти, зображені докази і юридична позиція. Ми не прагнемо помсти. Ми прагнемо справедливості. І я, як міністр, команда Міністерства закордонних справ, команда уряду, Офісу президента, наші юридичні радники, Офіс генерального прокурора, всі, кожен орган, задіяний в цей процес, ми прагнемо лише одного – справедливості. І ми цієї справедливості будемо добиватися усіма доступними для нас засобами. І безумовно, що Міжнародний трибунал з морського права – це один з таких засобів. Позафракційний нардеп Андрій Деркач оприлюднив аудіоматеріали, які, за його словами, можуть свідчити про вплив екс-віцепрезидента США Джозефа Байдена на п'ятого президента України Петра Порошенка. Заяву він зробив під час онлайн-конференції в агентстві «Інтерфакс Україна». За його словами, записи він отримав від журналістів-розслідувачів, а сам запис розмов нібито робив особисто Порошенко. Записи датовані 2015-2016 роками, коли обидва ще перебували на названих посадах. На записах співрозмовники неодноразово обговорюють ситуацію в українському парламенті, зокрема вихід фракції з владної коаліції, питання відставки уряду і призначення нового прем'єр-міністра, звільнення генерального прокурора Віктора Шокіна та кандидатури на його наступника. У написаній розмові обговорення питання напряму пов'язується з перспективами отримання Україною фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки та позики в 1 мільярд доларів від МВФ. За словами Андрія Деркача, ці розмови демонструють, що є підстави обвинувачити Порошенка у державній зраді, оскільки країною в часи його президентства керував Байден. У свою чергу, Європейська солідарність заявили, що оприлюднені аудіофрагменти сфабриковані заради дискредитації України і штучного її втягнення в американську виборчу кампанію. У Порошенка додали, що одним із завдань прес-конференції Деркача є лобіювання інтересів олігарха Коломойського. Мовляв, очевидно, Приватбанк – це винагорода за участь у цій російській провокації. Адвокати ж Порошенка одноголосно наголошують, плівки Деркача сфабриковані. Через плівки Деркача Офіс Генпрокурора завів на Порошенка ще одну справу про Держзраду. А президент Володимир Зеленський заявив, що покарання для його попередників, зокрема Петра Порошенка, ще попереду. Зачем Порошенко нужен був мільярд? Навіщо Порошенку був потрібен мільярд? Відповідь на це отримуємо, коли побачимо, куди був спрямований цей мільярд. Основна стаття – це оборонка. Це підтверджувала і тодішня віце-прем'єр України Івана Климпуш-Цинцадзе. Отже, куди мав бути спрямований мільярд? На заробіток на війні. Це підприємства «Ленінська кузня», «Богдан», «Укроборонпром». Вони отримували воєнні держзамовлення і гроші, а прибуток йшов до кишень власників – Свинарчукам-Порошенкам.
парламент, Кабмін, Генпрокуратура, НАБУ, держпідприємства – все це Порошенко проміняв на можливість освоїти на своїх підприємствах мільярд доларів. Ось чому ми називаємо це ознаками державної зради. Ось чому ми називаємо це зовнішнім керуванням. Називаємо це зовнішнім управлінням. І от аудіофайли, які вчора демонстрував випускник вищої школи КДБ імені Дзержинського з Москви, сфабриковані. Але сировину вони могли здобути, зокрема, в офісі чинного президента. І СБУ має розслідувати, хто це зробив, з чиєї санкції, кому це вигідно. Бо все це вилилося в спецоперацію проти стратегічних стосунків України з Америкою. Ключовим нашим партнером, здатним стримувати Росію. Свою геополітичну програму Коломойський оприлюднив «Нью-Йорк Таймс» кілька місяців тому. Вона звучить відмовитися від орієнтації на Захід та повернутися під Москву. То своїми заявленнями о том, що він уверен, що приговор Порошенка – це вопрос времени. Своїми заявами про те, що він впевнений, що вирок Порошенку – це справа часу, і що там можна кваліфікувати дії як державну зраду, президент Зеленський вперше публічно визначив свою позицію як людини, яка безпосередньо координує і безпосередньо зацікавлена у цих провадженнях. По суті того, що відображено на плівках, там зрозуміло – немає складу держзради. Маленька перемога у справі Стерненка. Одеський активіст Сергій Стерненко під час візиту до Київського управління Служби безпеки України повідомив, що він потерпілий, а не підозрюваний у справі про напад на нього. Стерненка запросили до головного слідчого управління СБУ у місті Києві в понеділок 18 травня. «Друзі, можете мене привітати, я потерпілий, а не підозрюваний», заявив він після розмови зі слідчими учасниками акції, що відбувалась під стінами СБУ. При цьому активіст пропустив, що ще до проведення акції протесту у слідства були геть інші наміри, а відсутність підозр станом на сьогодні не гарантує її оголошення в майбутньому. Нагадаємо, майже 2 роки тому на одеського активіста Сергія Стерненка вчинили напад. Двоє чоловіків атакували його, коли він увечері повертався зі своєю дівчиною додому. Стерненко зазнав травм, а от один із нападників в результаті завданого активістом поранення помер. Протягом цих 2 років справа до кінця не розслідувана. Про можливість вручення підозри Стерненку заявляв громадський активіст Роман Сініцин. За його словами, вона міститиме кваліфікацію «умисне вбивство». Саме такого результату протягом усього часу розслідування домагаються екс-чиновники ДБ Януковича, депутати ОПЗЖ і навіть окремі «Слуги народу», які називають Стерненка реальним вбивцею та досвідченим злочинцем. Хоча сам активіст і його захист наполягають поранення, наслідок якого помер один із нападників, Стерненко здійснив, обороняючись під час нападу, тож це має розцінюватись як самозахист. Правозахисники та громадські організації закликають правоохоронців неупереджено розслідувати справу Стерненка. Мене викликали втретє по повістці. Лише третю повістку я отримав належним чином. Я прийшов до СБУ за викликом, так як і було вказано в тій самій повістці. Зайшов до слідчого, а він каже, що виявляється, мене тричі повістками викликали для того, щоб просто ознайомити із матеріалами справи. А це, так щоб ви розуміли, було приблизно 10-15 аркушів А4. Насправді вони планували зовсім інші дії. Вони планували повідомити мені про підозру, але коли побачили, що люди реально можуть вийти на вулицю, вони вирішили відмовитись від своїх злочинних намірів. Бо саме громадська активність є тим запобіжником, який не дає нам остаточно скотитись у прірву беззаконня. І те, що ви прийшли, це дуже і дуже круто. Я вдячний реально кожному, і сьогодні ми захистили не конкретно Сергія Стерненка, ми сьогодні захистили наше з вами право на самозахист. Війна України та Росії триває не тільки на Донбасі, бо її розгорнулись в інформаційному просторі. Після скандального інтерв'ю з сепаратисткою Наталією Поклонською український медійник Дмитро Гордон вирішив поспілкуватись онлайн з одним з ватажків терористів, які розпочали війну на Сході, Ігорем Гіркіним. Саме він керував захопленням Слов'янська, а також був першим так званим міністром оборони терористичної організації ДНР. В Україні проти Гіркіна відкрито справи за тероризм, порушення суверенітету і територіальної цілісності України, катування і вмисні вбивства. А також Нідерланди тим часом оголосили Гіркіна у міжнародний розшук як особу, причетну до збиття Боїнга MH17.
Нагадаємо, що 11 травня Дмитро Гордон оприлюднив в інтернеті свою розмову з колишньою так званою прокуроркою Криму Наталею Поклонською, яку українські правоохоронці оголосили в розшук за співпрацю з окупантами під час анексії півострова. На цю подію українці бурхливо відреагували в соцмережах, а після інтерв'ю з Гіркіним вийшли з протестом під офіс медійника. Учасники акції впевнені, в усьому цивілізованому світі переговорів з терористами ніхто не веде. Ніхто не надає майданчика для оприлюднення своїх думок, а також для пропаганди подальших терористичних акцій. У відповідь Гордон записав відео, в якому заявив, що діяв у співдружності з українськими спецслужбами та збирав інформацію для міжнародного трибуналу. Між тим, в СБУ повідомили, що журналіст діє виключно самостійно і ні з ким проведення інтерв'ю не погоджував. Але матеріали інтерв'ю таки перевірять щодо їхньої можливої користі у судових справах. Тим часом політичні експерти говорять про те, що нічого нового та цінного у цих інтерв'ю немає. Між тим, злочинців таким чином перетворюють на медійних персон і таким чином втягують Україну у зону російського політичного впливу. Інтерв'ю з Наталією Поклонською і з Ігорем Гіркіним. Інтерв'ю з Наталією Поклонською та Ігорем Гіркіним були зроблені мною у співдружності з українськими спецслужбами. Сьогодні флешки з матеріалами цих інтерв'ю знаходяться у ГАЗі, і ці свідчення Наталі Поклонської та Ігоря Гіркіна стануть основними матеріалами на процесі у ГАЗі по справі про анексію Криму та розв'язування кривавої бійні на Донбасі. Ігор Всеволодович, добрий вечір. Добрий вечір, Дмитро. Я одразу хочу сказати, що я віддаю належне вашій мужності, вашому вчинку, який полягає в тому, що ви погодились прийти на інтерв'ю зі мною. Це робота абсолютно не на українські спецслужби, а проти них. Тому якщо якісь спецслужби там і мали участь в цих процесах, то це тільки спецслужби Російської Федерації. Фактично зараз відбувається легалізація в медійному просторі України в якості прийнятних і допустимих до залучення до якихось цивілізованих дискусій зрадників, злочинців і людей, які в принципі можуть бути в українському інформаційному просторі тільки в якості осіб, що дають свідчення в рамках кримінальних переслідувань проти них. Розмови про флешки, які відправляються в Гаагу, про те, що, як сказав Гордон, ця вакханалія робилася в содружестві з українськими спецслужбами, фактично була спростована СБУ їхньою заявою, там недолугі спроби вигородити Гордона з боку окремих представників українських правоохоронних органів, журналістів і інших лідерів громадської думки. Ну, скоріше дискредитують осіб, які беруть участь в цій відбілювальній кампанії. Українська розвідка повідомила про чергове перекидання вагонів з боєприпасами із Російської Федерації в Ордло. ВТшки окупантів на Донбасі повідомили, що проводять свої війська у повну бойову готовність, про це пише «Інформнапал». Бойовики заявили про посилення обстрілів з боку Збройних сил України. Наче видання зазначає, що це не відповідає дійсності, оскільки СММ ОБСЄ у звіті номер 118-2020 зафіксувала, що за попередній тиждень кількість порушень режиму припинення вогню в Донецькій та Луганській областях істотно зменшилась. Таке загострення російські окупаційні війська готували заздалегідь, пише «Інформнапал». Тиждень на сході України, за час якого маємо втрати серед українських військових, далі у кілька хвилинному огляді. Ну тут по відкриттю вогню стабільно все. Після 18-ї години вже відкривається вогонь. І припиняється біля 5-ї ранку. Ми на його провокації не ведемося також, як вони можуть виявляти наші вогневі точки і працювати в снайперських парах. Тобто відкривається вогонь по нам, ми віддаємо її вогонь у відповідь. І в цей час може працювати снайпер, так як має оптичні прилади закордонного зразка, такі як Арчер. Тобто на певній відстані більше кілометру може вражати як і вдень, так і вночі. Це йде забезпечення, так як за даними розвідки закордонно російського виробництва. Всі поставлені завдання виконані успішно. Весь особовий склад повернутий, всі здорові, всіх 36,6. Чекали з великим нетерпінням і радістю. І нарешті дочекалися. Як вже кажуть, все позаду.
пишаюся своїм сином і всіма синами, які були на сході. І дай Бог усім здоров'я, і щастя, і радості, і подальших звершень, і служіння українському народові. Європа запровадила нові правила безпеки для міжнародної авіації. Відтепер пасажирам і персоналу доведеться носити маски. Авіакомпанії повинні будуть стимулювати хворих мандрівників не приїжджати в аеропорт. Ті люди, які зустрічають або проведжають, тепер не зможуть заходити в термінали. Ці заходи розроблені на замовлення Єврокомісії і містяться в 27-сторінковому документі, який описує рекомендації для пасажирів і працівників авіації в умовах пандемії COVID-19. Це стосується всіх етапів подорожі – від виїзду в аеропорт до виходу з терміналу по прильоту. Отже, пасажирам, які мають ознаки хвороби або порушують встановлені правила гігієни, можуть відмовити у вході в термінал або посадці в літак. Носіння маски після входу в термінал, в літаку і до виходу з аеропорту по прильоту. Виняток зроблено лише для дітей до 6 років і дорослих, які не можуть носити маски за показаннями здоров'я. Персонал, який спілкується з пасажирами, повинен додатково мати рукавички, а співробітники служби авіаційної безпеки – захисні прозорі екрани на обличчі. Між людьми повинна дотримуватись дистанція 1.5 метра. Відкриття пунктів торгівлі за винятком важливих сервісів, наприклад, аптеки, в аеропортах відкладається. При цьому оператори повинні забезпечити пасажирів безкоштовною питною водою. Оператори аеропортів повинні забезпечити можливість придбання маски пасажирами, якщо вони не змогли їх купити до приїзду в термінал. Також авіакомпанії повинні мати необхідний запас масок на борту і одноразові пакети для їх утилізації після прильоту. Якщо дозволяє завантаження і балансування літака, мандрівники повинні сідати якомога далі один від одного. Але не дивлячись на усі ці заходи, як пасажири, так і працівники авіаційної сфери із нетерпінням чекають на відновлення авіасполучення. Вони розуміють, що поки що це не буде виглядати так, як раніше, що пасажиропотік не буде настільки інтенсивним, як і раніше, але плекають надію на те, що люди отримують можливості для вільного і доступного подорожування світом якомога скоріше. Це складно по порівнянню з тим. У порівнянні з тим періодом до 17 березня, коли у нас було 100-120 рейсів на день, сьогодні, якщо у нас відбувається 6-7 рейсів, а місяць тому 1-2 рейси, то, звичайно, це не робота. Навіть якщо літак не літає, він потребує технічного обслуговування, він потребує утримання, він потребує певних витрат. Ми порахували, що витрати до 1 липня будуть складати приблизно 60 мільйонів доларів. Чи буде пасажир сьогодні робити так, як він спокійно робив раніше, коли він міг сісти і полетіти кудись просто відпочити, просто полетіти, тому що є бажання, можливість і маса варіантів. Чи буде він це робити зараз? Ми поки що не знаємо. Ми поки не знаємо. Будуть контролювати пасажирів на температуру. Ми вже бачимо багато термосканерів. У будь-якому аеропорті зараз можна побачити там, де літаки вже літають. Також можуть бути якісь експрес-тести на цей вірус. Отже, все якось зміниться. Я не думаю, що будуть якісь обмеження по міскості літаків. Мені здається, що це нереально. Народна депутатка від «Слуги народу» Ліза Богуцька видалила скандальне фото в масі сіточці на прохання нібито голови Офісу президента Зеленського Андрія Єрмака. На чергове засідання парламенту слуга прийшла у в'язаній масці з великими отворами. Вона зробила селфі та опублікувала його в своєму аккаунті в соцмережі. Пізніше журналіст Валентин Чернявський подзвонив Богуцькій, представившись головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Від його імені він попросив нардепа не ганьбити партію та видалити скандальне фото. Андрій Єрмак творить дива. Депутат Ліза Богуцька так злякала дзвінка від нього, що маску авоську прибрала, прокоментував журналіст Чернявський результат свого експерименту, який ви можете побачити в нашій рубриці «Без коментарів». До традиційної рубрики потрапляє цього тижня ще одне відео, фен, за допомогою якого гріли стілець президенту Володимиру Зеленському перед прес-конференцією. Отже, він коштує від 9 до 15 тисяч гривень. На це звернув увагу блогер Андрій Кух та у себе у соцмережі Facebook. Майже 4 зарплати лікаря лише для того, щоб гарант не змерз в одне місце. Золотий унітаз не за горами, прокоментував знахідку Кухта і публікував скріншот, що дозволяє визначити марку і модель пристрою. У цей же день, трохи раніше, журналіст Олександр Гончаров опублікував відео, на якому видно, як Зеленському четверо осіб гріють крісло перед виходом на прес-конференцію. І саме цим відео і хочемо завершити сьогоднішні висновки у рубриці «Без коментарів». Мирного всім на тижня, до зустрічі рівно за 7 днів.
хай щастить. Алло, Ліза? Да, слушаю. Здравствуй. Это Андрей Ермак, тебя беспокоит. Добрый день. Ты зачем нашу партию позоришь? Скажи мне, пожалуйста. Не понял, в смысле, как он позорю? Ну что это за маски в Верховной Раде? Мало скандалов? Меня Вова попросил тебя набрать и сказать это. Хорошо. Пожалуйста, убери эту фотографию. Хорошо? Хорошо. Все, давай. Слушай, президентское место. Подогревайте.